З нами на зв'язку Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вас вітаємо. Доброго ранку, вас вітаю теж. Пане Юрію, можемо говорити, що, на щастя, ніч в Україні в цілому була спокійна. Ясно, що тиждень тільки розпочинається. Загальна інформація щодо того, давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня в цілому. Чи ворог міняв свою тактику в небі? Бачите, станом на зараз вже на ранок є активність ворожої авіації, але все ж таки впливає безумовно погода на те, як ворожа авіація завдає ударів. Ну, це впливає і на діяльність наших авіаційних підрозділів, тому що від погоди багато чого залежить. Ну, те, що ворог активізувався у травні, ви бачили, яка потужна була навала ворожих ракет та дронів, особливо це і столиця переживала, власне, ці удари. Ну, також інші регіони. Ворог продовжує завдавати ударів керованими авіабомбами, обстрілюється прифронтова територія безпілотниками камікадзе різних типів, не лише шахіди застосовуються, але і, власне, ті, які Росія виготовляє сама, це, власне, ті ланцети різних типів. Про зміну тактики, ну, навряд чи варто говорити, тому що тактика ворога, в принципі, вона однакова. Тут нема про що говорити, тому що застосовують вони крилаті ракети та дрони з різних напрямків, намагаються ввести в оману нашу ППО, летять спершу групою, потім розділяються на різні підгрупи, потім поодиноко, і можуть летіти на захід, потім різко повернути назад. Тому тут ворог намагається зробити все для того, щоб подолати нашу ППО. Зрозуміло, що Україна велика, по всій території держави розмістити комплекси, здатні швидко та ефективно знищувати крилаті ракети та дрони, не так просто. Тим паче, вони ж пристосовані для того, вірніше, створені для того, щоб долати нам саме протиповітряну оборону. Тому вночі ворог часто застосовує шахеди. В принципі, шахеди майже завжди застосовуються вночі, починаючи з опів на 12 ночі і аж до 4 ранку тривають ці атаки. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб унеможливити їх збиття з стрілецької зброї, а саме крупнокаліберних кулеметів. Зараз мобільні вогневі групи вже оснащуються коліматорними прицілами, тепловізійним обладнанням, оптикою, прожекторами для того, щоб більш ефективно відпрацьовувати. Але відсоток збиття саме з кулеметів, саме з зенітних гармат, де є фактор втручання людини, доволі таки складно, особливо в нічний час. Саме тому війна сьогодні переходить, ну, вже не сьогодні, вона вже давно переходить в стадію автоматизації. Комплекси IRIS-T, NASAMS, Patriot мають можливість працювати в ручному, напівавтоматичному і в автоматичному режимі. Це новітні комплекси, де втручання людини фактично обмежене, і автоматика сама приймає рішення на збиття. Це дуже короткий час. От саме так Patriot збивав кінжали. І саме так він має збивати балістику. Тоді як росіяни хизувалися два тижні тому, що у них, не маючи аналогу, С-350 збив в автоматичному режимі якусь там ціль на якомусь там напрямку, вони кричали у всіх каналах пропагандистських. На Заході вже ці комплекси, які ми отримуємо, давно працюють в такому режимі. І ті ж самі ракети Х-22, які теж летять по балістичній траєкторії вже при заході на ціль, теж ті комплекси можуть збивати саме в автоматичному режимі. Ви от згадали щойно сучасні системи, і Patriot, зокрема, і IRIS-T, і інші. Але ж ракети є дороговартісними, проблема з шахедами, з ударними дронами, вона залишатиметься і надалі, з огляду на нарощення їх виробництва, як в Ірані, так і в Росії безпосередньо. І отут давайте згадаємо, наприклад, зенітний комплекс «Віктор» чеського виробництва, який вже, знову ж таки, бореться з шахедами. Згадаємо про черговий «Рамштайн», де зазначено було раніше, що саме приділиться чимало уваги закриттю неба над Україною. Якою номенклатурою можемо ще, так би мовити, розжитися найближчим часом? В який спосіб небо ще краще буде убезпечене?
Власне, я говорив про комплекси, які, зрештою, призначені так для знищення повітряних цілей більш таких потужних, літаки, гелікоптери і крилаті ракети. Ну, я маю на увазі комплекси Patriot, IRIS-T, NASAMS. Безумовно, Шахет – це баражуючий боєприпас, і треба більш раціонально знищувати його озброєнням, таким, як ви сказали щойно, цей комплекс, так, чешський, так, здається. І зараз уже працюють комплекси західні, такі як «Гепард», які теж доволі таки ефективно зарекомендували себе як проти шахедів, так і проти крилатих ракет, які стріляються фактично зенітні гармати, які вистрілюють чергу боєприпасів, так, які розриваються в повітрі. Ну, на жаль, і знищують 100% ціль, бо мають радіолокаційну прив'язку до неї, також працюють в автоматичному режимі. Саме от автоматика сьогодні дозволяє 100% розраховувати на цей результат. Єдине, що ці комплекси малого радіусу дії, вони не можуть покрити велику територію, і просто банально цих комплексів треба більше, щоб розставити на певних напрямках і безпосередньо вже ними захищати об'єкти, які плануються до атаки ворогу. От, власне, в тому то й полягає, що кількість, на жаль, не є такою високою. Тому різні засоби, які сьогодні приходять від наших партнерів, освоюються нашими людьми не лише в повітряних силах, а в усіх силах оборони. Також французький комплекс «Кроталь» – це фактично аналог, як радянська ОСА, теж доволі таки ефективно себе проявляє у знищенні і шахедів, і ракет. Пане Юрію, по Х-55 я вас хотіла запитати. У листопаді вже були перші випадки минулого року, і от нещодавно знову вони летіли, порожні ракети без боєголовок, по Україні. Я так розумію, вони виявляти можуть наше ППО, і у них складний маршрут. Але цікаво, якщо таку ракету не збивати, тобто збитки від неї менше, раз вона без боєголовки, тобто в 99-му році Росія їх отримала, тобто чому в цьому гидкість цих ракет? Ніби без боєголовки, а в результаті все одно наслідки маємо руйнації, так? Якби не було, це повітряна ціль, яка нічим не відрізняється від ракети Х-101 чи Х-555 з бойової частини. Оце просте пояснення, що це маркер на радарі, ідентичний з бойовою ракетою. Якщо це, як її називають, пустишка, так, в будь-якому випадку вона летить в якусь ціль, і навіть сама болванка, там і ракетне паливо в ній є, і важить вона немало, вона теж може перенести доволі серйозні руйнування. Тому знищувати потрібно усе і ризикувати ніхто не буде. Порожня вона з бойовою частиною чи без бойової, тут без варіантів, її треба теж знищувати. Росія їх застосовує тільки для того, щоб якомога більше випустити ракет, якомога більше, щоб була в нас витрата боєкомплекту, зенітних керованих ракет, і щоб виснажити ППО в плані розосередження уваги і так далі. Ті ракети летять по такій самій траєкторії, як і інші крилаті ракети. Дякуємо вам, що вийшли до нас на зв'язок. І завжди це робите. Юрій Гнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був у нашому ефірі.